Війна з Росією, руйнування інфраструктури і, як наслідок, енергетична криза. Все це змушує людей звикати до нової реальності. Серед іншого, для мешканців багатоповерхівок існує велика ймовірність застрягти у ліфті. Загоравай, демони. Так трапилось і з Денисом. Пару тижнів тому я, в час, коли було відключення світла, вирішив трошки під'їхати ліфтом і поніс сміття виносити. І застряв між четвертим і першим поверхом десь. Чоловік не розгубився і одразу почав кликати на допомогу. Ну, я зв'язався ж з нашим консьєржем, він викликав службу. Ну, я почекав хвилин 20, вімкнуло світло, і я чутненько спустився донизу. Але так буває не завжди. Деякі з нас по-іншому можуть сприймати дану стресову ситуацію. Ми підготували декілька корисних порад від психологині Валентини. Самое первое, самое важное – это сделать глубокий вдох и сделать глубокий выдох. В первую очередь нужно вызвать аварийную службу, не пытаться самим выбраться из лифта, не прыгать, не нажимать хаотично на все кнопки. Первое – вызываем аварийную службу. Глубокий вдох-выдох. Возможно, если у вас панические атаки, мы делаем гимнастику 3, 7, 8. На каждое число глубокий вдох и глубокий выдох. Фахівці наголошують, що головне у такій ситуації – не піддатись паніці. Как себя еще можно отвлечь? Это заземление. Лифт у нас обычно маленький, нужно сесть на корточки, двумя руками обхватить себя и делать легкие поглаживания. Это будет стабилизировать эмоциональное состояние человека. Особлива роль у ліфтах відведена саме дзеркалам. Вони стануть у нагоді, коли у замкнутому просторі опинилась дитина. Если вы находитесь с ребенком, то самое главное не показывать ваш внутренний страх, объяснить ребенку, что такая ситуация сложилась, все в порядке, мы вызвали аварийную службу, скоро нас приедет аварийная служба, нас вытащат и все будет в порядке. Попытаться отвлечь в форме игры, либо же, если это как бы, чаще всего в лифтах у нас висят зеркала, которые увеличивают пространство, можно какие-то гримасы как-то развеселить ребенка, чтобы ребенок не чувствовал состояние. Якщо ви все-таки користуєтесь ліфтами, то обов'язково збережіть або десь запишіть номери аварійної ліфтової служби. А тепер переходимо від теорії до практики. Під час зйомки матеріалу дійсно вимкнули світло. На щастя, в ліфті людей не було, але ми вирішили змоделювати ситуацію. Уявимо, що ми зараз знаходимося всередині ліфту і нам потрібно визвати аварійну службу. Телефонуємо. Доброго дня. Ми застрягли у ліфті. Що нам робити? Адрес називати. Називаємо адресу. Ожидайте аварійну службу. Ваша заявочка прийнята. В середньому аварійна служба дістається на місце виклику за 15-20 хвилин. Ще декілька хвилин потрібно фахівцям, аби визволити людину з полону ліфту. Зауважимо, що у Дніпрі все більше багатоповерхівок впроваджують у себе в ліфтах так звані набори виживання. Оскільки у нас багатоповерховий будинок, то, звичайно, кожне відключення світла – це для нас така трошки проблема, тому що в ліфті хтось може, на жаль, застрягти. Тому ми зробили ось такі коробочки, ми їх називаємо коробочки для виживання в ліфті, і в них склали ось такий набір. Це в нас таке маленьке відерце, яке також можна застосовувати за призначенням, якщо необхідно буде. Далі в нас є питна водичка. Крім того, до набору входять одноразові стаканчики, медичні маски, сміттєвий пакет та інше. І також в нас є печиво. Ну і також ми додавали такі легкі по дві таблеточки валер'яна, карвалтап, каптопрес, ну на випадок, якщо хтось буде себе недобре почувати. Поки людина роздивляється цю коробочку, дивиться, що ж там, а де там водичка, а де там печиво. Ну мені вже казали, що ми коробочку подивилися, вже заспокоїлися, все добре, все нормально. Зміст набору виживання можна розширювати, додавати ліхтарики, стільці та інше. Головне, щоб люди використовували їх за призначенням. І наостанок ще одна порада – більше користуйтесь сходами. Це і для здоров'я корисніше, і в рази зменшує ризик застрягти у ліфті.